На цьому відео трактор з оприскувачем тягне за собою Олександра Медведюка. Про це розповів його сусід, який зняв відео. Разом, каже Олександр, 8 липня увечері вони побачили трактора, який оприскує сою неподалік його будинку, і кинулись його зупиняти. Поки я доходив до кабіни трактора, механізатор натискає на педаль газу і починає рух. Під'їжджає до мене штанга оприскувача. У мене іншого вибору не було, як схопитися за неї, щоб не зам'яла мене, знайшла по пояс мені. Я за неї хапаюсь, він мене тягне, сусід біжить ззаду, кричить, щоб він зупинився. Він проігнорував ці всі. Мене протягнув, я ще зачепився цепочкою. Протягнув мене більше кілометра. Там же я якимось чином злетів з того оприскувача. Унаслідок цього, стверджує чоловік, отруївся хімікатами, отримав забої шиї, грудної клітини та коліна. Показує відповідні висновки лікарів. Дружина Олександра, Леся Медведюк, говорить, в цьому будинку в селі Мар'янівка проживають 2 роки. Із агропідприємством «Україна-2001», яке орендує поле поруч із будинком, каже, намагались вийти на діалог відразу ж, коли переїхали. Адже не раз фіксували, що посіви обробляють не за правилами. На годиннику зараз майже 11 година дня, 22-23 градуси в тіні. Обробіток поля попри хату. Спочатку, каже, звертались особисто до агронома. Пізніше писали скаргу на електронну адресу, вказану на сайті, з проханням обробляти поля відповідно до санітарних норм. Але також ця скарга була проігнорована. Після цього інциденту, який стався, навіть не було просто вибачення елементарного. Тобто таке враження, що нічого не сталося. Після того, що сталося 8 липня увечері, медведюки, розповідають, викликали поліцію. На місце інциденту, каже Олександр, навідувався і керівник кластеру. Прокоментувати нам ситуацію він відмовився. Паралельно зі зверненням до правоохоронних органів, говорить Леся Медведюк, письмово звернулись до Міністерства аграрної політики. Отримали відповідь, що звернення розглядатиме Держпродспоживслужба. Начальниця відділу Хмельницького райуправління цього відомства Валентина Левчук говорить, підприємство відповідно до чинного законодавства та санітарних норм щонайменше мало заздалегідь попередити населення про планову обробку поля. Повинні встановити попереджувальні знаки безпеки з зазначенням кінцевого терміну очікування на відстані 300 метрів від оброблювальних площ. І також всі роботи з пестицидами, агрохімікатами повинні проводитися в певні періоди. Або ранкові до 10-ї години, або вечірні з 18-ї до 22-ї години. Село Мар'янівка належить до Чорноострівської селищної громади. Її голова Михайло Дзійс каже, агропідприємства надають селищній раді письмові попередження, що мала б зробити й «Україна-2001». За 3 дні вони мали повідомити селищну раду про наміри проводити дану обробку поля. Такого повідомлення селищна рада не надходила. Через цей інцидент селищна рада скликатиме комісію для перевірки спільно з Держпродспоживслужбою. Крім того, наданий запит ТОВ «Україна-2001» стосовно, яким методом проводилося оброблення, коли саме проводилось оброблення і якими пестицидами. І тим більше, якщо це навіть проводяться такі роботи, то в нас має бути також назва препарату, яким обробляється, діюча речовина, і воно має бути обов'язково сертифікат на ту речовину, яким обробляється. Є адміністративна та кримінальна відповідальність. В залежності від отриманих збитків, шкода здоров'ю людини та інше, вона йде відповідно з чинним законодавством України. Матеріали перевірок цих комісійних передаються в правоохоронні органи, органи влади. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, за поданою заявою Лесі Медведюк відкрите кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.